Вітаю всіх! В ефірі програма «Така, як є» і я її ведуча Марія Бурдяк. Сьогодні в мене в студії неймовірна краса, а ще неймовірний запах, який шкода, що камера не передає. Адже до мене завітала Тетяна Фетшишин, ландшафтний дизайнер, яка сьогодні розповість взагалі про ландшафтний простір, про красу для очей, про те, як вирощувати, як проектувати, як втілювати різні свої мрії та вподобання у себе ж на подвір'ї. Правильно? Так. Вітаю тебе в студії, рада тебе бачити. Щиро дякую. Навзаєм. Розповідай, як взагалі все почалося? Розкажи про себе. Звідки в тебе з'явилася любов саме до таких прекрасних рослин? Все почалося, скажімо так, з маленького, з моєї мами. Вона втілила цю любов в мене. Це була її ідея безпосередньо і лавандового поля, про яке ви так часто знаєте, і так, взагалі про втілення. Але ідеєю було з самого початку це якби реалізація ландшафтних дизайнів, створення біля себе, біля своєї прибудинкової території, маленької зони комфорту, щоб ти завжди міг вийти з чашечкою кави чи чаю і насолодитися прекрасним. Тобто, щоб ти завжди міг полюбуватися. І поступово ми почали вирощувати і рослинки. Почалося все з самого маленького, з малесенького зернятка. Це не планувалося якось робити таким масштабом. Так. Але воно все поступово, ти не можеш викинути нічого. Садилося все в землю, і так склалося, що була земля. Чому не засадити? І потрібно щось робити. Картопля нас не приваблювала. І ми вирішили... Чи якісь інші культури? Так. І ми вирішили, потрібно щось нове. І ми засадили все рослинами. Ми почали збирати по всій Україні, так як ми любимо подорожувати. Ми почали збирати різні рослинки, а вдруг приживеться. Так. І так склалося, що прижилося в себе. Як ви знаєте, що лаванда, в принципі, в нас колись не росла. Так, і зазвичай це дуже рідкісно, і є десь, зараз вже можна і зустріти так всюди, і там в різних областях, і вже чим більше є людей, які висаджують лаванду саме для періоду фотосесій, відеозйомок, і тому подібне, просто для краси такої неймовірної, адже це такий самий зараз її найактивніший період. Так, зараз неї найактивніший період, і почалося все з маленької насінини, стало таких масштабів. У нас взагалі на даний момент налічується більше 5000 видів рослин. Це велика кількість. Так, це дуже велика кількість. І це маленька любов. Тобто ми показуємо вам поки що тільки маленьку частинку того всього. От мені хочеться, щоб ти от те, що ти принесла сюди в ящичку, щоб ти розповіла, що тут є. Це є виготовлена наша продукція. Це є гілочки лаванди, свіжі, щойно зрізані. Вони мають неймовірний запах. І один цікавий факт, що ваш запаху не чуєте. Чується запах тоді, коли ви зірвете гілочку і розітрете її. Ану, пробуємо. Спробуйте. Тоді ви можете почути справді виражений запах лаванди, малесенької цієї пелюсточки. Вона може заполонити запах цілої хати. Так. Настільки дійсно маленька пелюсточка роздається на всю студію. Саме на масла ці пелюсточки і перетираються, і тоді вони отримують масла. Тобто дивися, лаванда – це, по-перше, такий красивий, красива локація для фото та відео. Це один вид самої інтерпретації лаванди як такої. Потім це дуже красиві букети, які стоять вічно, так? Вічно. Можна сказати так. Можна сказати так, що вони прикрашають, милують око, і навіть якщо вони видозмінюються, то все одно вони не втрачають свої краси. Так. Вони залишаються своїм кольором, якщо їх зрізати, засушити. Ага, тобто потрібно засушити. Засушити, не ставити їх у водичку, то вони будуть тримати свій колір більше року. Круто! Так. Це дійсно така от прикраса для дому. Ти говориш, що ще є масло, яке можна виготовляти. На жаль, ми масло тимчасово не виготовляємо, бо на це потрібне і облаштування спеціальне, але це все в планах. Ми ростемо, реалізовуємося. Я думаю, що з часом про таке місце, як село Зарубинці, лавандове поле і Тернопільщину почують на цілому світі. Бо як колись моєї мами була мрія, щоб її рослини розходились тільки по Україні, то зараз наші рослини розходяться по цілому світі. Також ми ще маємо свою продукцію, ви можете побачити лавандовий чай.
Він досить смачний, він дуже корисний. Лавандовий чай, так. Я перший раз такий чую. Так. Він дуже смачний, ви можете спробувати його. А з чим ти би сказала, на що він схожий, якщо хтось ще не пив такий чай? В нього така нотка такої терпкості є. Це так як і лаванда, як і квітка. Вона елегантна, терпка і витримана. Так само і чай. Мені здається, що навіть люди, які цим займаються, вони теж елегантні, витримані, і в них є така певна іскорка. В очах то точно. Бо неможливо бачити це і не мати іскорки в очах. І найприємніше, коли от люди відвідують, і вони наповнені цими емоціями, і як вони це тобі розповідають, мурашки навіть по шкірі. На що їх надихнуло, навіть вони зарядилися тими емоціями і вже точно будуть мати такі спалахи в своїй пам'яті про такий момент. Лаванда очищує. Як моя мама казала, що лаванда – це батіг для серця і душі. Лаванда виганяє все. Негатив, якісь погані думки. І історично навіть про лаванду от говорилося, що вона нею обкурювали всю хату, щоб вигнати там злих духів. Тобто лаванда в нас одна з перших рослин взагалі, яка використовувалася в лікувальних цілях, і в сфері краси. Навіть Клеопатра, вона собі ставила, як це використовувала лаванду як афродизіаком. Круто! Так. То сьогодні тут щоб студія... Та своїх чоловіків. Ми сьогодні якраз цим і займаємося в студії. Будемо приваблювати. Інший вид чаю? Це є трав'яний чай, він також є з лавандою. Тут є більше 15 видів рослин, і орегано, і м'ята, і чебрець, тобто і різні види меліци. Так, це чай-мікс. Він також на зміцнення імунітету, він більше просто притаманний, і дітки зможуть його пити, і дорослі, і просто поціновуючи чаю. Бо лаванда, вона... В чистому виді вона чистому, така терпкіша. Вона терпкіша, так. І дитинка, ну, не зовсім буде. У нас, коли на поле приїхав хлопчик, я мала чайок. Я його вгостила тим чайочком, він просив ще і ще. І це так було мило, це так приємно. І, мабуть, з того все почалося. Так. Круто. Що ще є в цьому чудо-кошику? Ще ми маємо лавандові саше. Ви вже знаєте, що лаванда – це, як я вже повторювала, це батіг від всього. Злого, так само від молі. Ви можете це ставити як прикрасу в свою шафу. Тобто і ваші речі не будуть мати неприємного запаху, не буде такого застояного запаху. Так. Тобто воно очищує і повітря в домі, і сприяє, коли ти маєш таку маленьку подушечку в своїй квартирі, ти можеш цього запаху вже не відчувати, але, повірте, він є. І, він надовго, тобто він це надовго. Може бути на рік, ну, так, тобто, стояти в шафі, до прикладу. Так, більше Бо року. Ми можемо його покласти і забути за нього. Дуже красиво, по-перше, це елегантно дивиться. Такий собі мішечок щастя. Так, мішечок щастя. Дуже круто. Що ще? Тут лаванда, ну, наприклад, провокує там, наприклад, міцний сон, можливо, так, хто бореться з безсонням, може собі покласти біля подушки. Біля подушки. Так. Це дійсно так? Так. Воно такої має терапевтичний. Це правда. Лаванда має заспокійливий спосіб якби застосування. І навіть понюхати просто лаванду, ти заспокоюєшся. І коли хтось приходить до нас, деколи, ну, дуже сподобалося такі, ну, люди бувають різні, прийшла така пара жартівників, і вона йому тою лавандою оббила його всього. Як каже, тепер ти будеш мати терпець для мене, щоб фотографувати. Це точно. Так. Взагалі таке гарне оздоблення, ви теж індивідуально до цього підходите. Так. Тут бачу ручна вишивка. Ручна вишивка ми маємо. Ну це ж на таку партію, скільки це потрібно взагалі докласти зусиль. 3 місяці зими. Ого. Довга у вас підготовка до літнього сезону. До літнього сезону. Це той період, коли ти можеш щось втілити, бо в інший період в тебе немає можливості, бо помимо лаванди ми ще маємо інші проекти, бо ми проєктуємо, втілюємо. А хто взагалі вишиває? Це ти, може, любиш вишивати? Я люблю, і там десь, можливо, є один мій хрестик. Це такий дотик, що я тут була. Дотик є в кожному мішочку, так. Ми стараємося це зробити максимально, щоб це було якось... Від вас? Від нас, так. Це, зокрема, займається Оксана Михайлівна, мама моя. Це її була ідея взагалі лавандового поля. І так склалося. Я чисто випадково виклала одну фотографію в Інстаграмі з поля. І почали їхати люди. Так. І тоді Оксана Михайлівна. Ти такі гарно називаєш Оксана Михайлівна. Не кажеш, мама Оксанка. Я її вдома мама Оксанки називаю. Для мене Михайлівна це колега, так. А колега, то типу, то вже так, не також чим разом. Для мене Михайлівна то таке тепле слово, знаєте. Воно якось так жартома, так. Любляче, як, ну.
не є офіціозом. Так, і вона почала придумувати різні ілюмінації, які ви можете зараз бачити, бо з цього року їх просто масово і надзвичайно багато. Мене минулого року, на жаль, не було. Я біля неї цього всього не витримала. Вона боялася, що не справиться. І я нею дуже пишаюся через те, що вона це витримала, вона це вибула. Вона підготувала багато фотозон, і вона цього року захотіла робити ще і ще більше. Ми цього року підготували вже безліч фотозон. Які це фотозони? Це, тобто, є там і гойдалка, і є різні. Різні. Тобто навіть є щось таке нестандартне, що не було до того. Так, так. Ми зробили цьогоріч таку в сільському типі локацію, де поставили купицю сіна, знайшли старий віз і познаходили дуже багато різних автентичних цінних речей. Я не знаю, там є, певно, від 10 століття, якщо сказати так. Маленький музей. Ми створили маленький музей. І це Михайлівна збирала завжди все руками. Воно накопичилось, щоб зараз якраз вистрілити, можна так сказати. Так, так. Ти тримаєш в руках ще такий мішечок, розкажи. Так, там... він наповнений лавандовим насінням, це є лавандовий ароматизатор, його можна повісити в машину, або повісити також само в шафі. Він дуже він має теж гарний стійкий. Запах. Так, він стійкий. Та навіть мені не треба було так близько навіть до носа притуляти, бо дійсно запах поширюється. Такі гарні подушечки. Це саме для сну якраз? Так, ці подушечки можна поставити і під подушку, і просто десь в квартирі розставити, як може слугувати і декором заодно, так. Бо вони, ну, вони є різні. Вони схожі так на до дитячої кімнати. Так, так, можна просто прикрасити або комусь на подарунок, і має той самий ефект лаванди, це все наповнення лавандовим насіннячком. І тут такий ще мішечок. Теж дуже ексклюзивно, гарний, все так витримано в тонах, в кольорі, в дизайні. Відразу можна впізнати вас. Так, це дуже приємно. Круто. Якщо переходити до того, що наскільки ви різнобарно реалізуєте лаванду, тобто що можна її в будь-якому вигляді придбати, бо ми помилувалися красою поля, зробили гарні фото, так, у нас є фотографія, але ж хочеться з собою ще її забрати. Так. Тому саме можна і придбати, і букетики. Придбати сушені букетики, живі букетики. Також можна придбати, як ви бачили, маленький такий сувенірчик. Картини також намальовані власноруч, і букетик саме з того поля, саме тої лаванди. Круто. Класно. Так. Це така гарна згадка, і теж воно підходить в декорі до будь-якого інтер'єру. Так. Якщо ми з тобою зачепили саме тему лаванда і ландшафтного дизайну, то хочеться знати, наприклад, як ще можна прикрашати свій двір, як можна взагалі, що таке ландшафтний дизайн? Бо нам таке слово, якби тут в Україні, мені здається, воно не настільки популярне. Так, ми висадимо собі квіти, там, ну, тобто десь є якісь кущики, десь стує, щоб ніхто нічого не бачив, що відбувається в нас в будинку. Але що ще? Ну, безпосередньо ландшафтний дизайн і задача ландшафтного дизайнера – створити максимально комфортні умови для проживання замовників. Скажемо так, ти підбираєш повністю всі вподобання замовника і реалізовуєш те, що він бажає. Наприклад, також бувають різні ситуації, різні побажання, тобто твої погляди можуть розбігатися з замовником, але ти максимально мобілізуєш то, що хоче він, і втілюєш це в життя. Тобто, бо хотіти одне, а вміти втілити друге. Тобто це є різні речі, для того ми слугуємо. І зараз, більшості це слово, як ландшафтний дизайн, набуває великої популярності, досить багато замовлень, і всі хочуть вже проєкт, бо колись це було, ну, для України як мінімум космічно. Так, здавалося, типу, що це десь не для нас. Не для нас, так. Так, не для нас. Хоча я вважаю, що це зовсім не так, бо кожен, ну, ми всі хочемо гарно виглядати. І ми всі хочемо, щоб гарно виглядало і в нас. Так, і щоб, ну, коли ми заходимо в наш дім, нам було комфортно, приємно і милувалося око. Так. Також ми якби робимо проект, після проекту, після озеленяємо його, після озеленення ми створюємо догляд, бо все хоче догляду, все так. Хоче людської руки і турботи про себе. І навіть як в нашому українському кліматі, аби все протрималося, то так красиво настільки, адже не все переживається, можливо. Ну так. Чи бувають і там, наприклад, чи дощі, чи наприклад, лаванда не любить загнивання, застою води, тобто для лаванди це не притаманно. Лаванда любить сонечко і більш посушливий клімат. А чи важко взагалі от біля себе в будинку от вирощувати лаванду?
Мабуть, супер складно. Ну, це є складно, так як ми вирощуємо її без поливу, тобто в нас немає автоматичного поливу, ми беремо воду, ми возимо. У нас є команда людей, яка це також любить, як і ми. І ми завжди якось тримаємося разом, підтримуємо одне одного. І не завжди потрібно про це нагадувати, що щось що хоче потрібно пити. Робити, так. І... Адже все живеться, ніби ну як ти його так скільки старань вкладаєш в це, що потрібно дійсно берегти. Так. Берегти кожен куточок. Які, можливо, користуються попитом, а взагалі культури, які от хочуть, аби були в саду, наприклад, чи на подвір'ї? Ну, здебільшого зараз це є хвойні рослини, досить популярні і декоративні кущі або дерева, це є штамбові, верби. Зараз щось більш таке ексклюзивне люди хочуть, але в кожному дворі ви можете зустріти лаванду. Але лаванда і спирається в кожному дворі. Або просто на підвіконні. Чи десь кимось подарований такий сюрприз. Доки цвіте лаванда, от доки нею можна милуватися, доки ще встигнути на неї таку побачити, пофотографуватися? Ну, лаванда цвіте протягом місяця липня, тобто цілий місяць, вона в кінці червня вона починає набирати обороти свого цвітіння, липень місяць вона цвіте, початок серпня вона починає вже скидати обороти своє цвітіння, але ми її обрізаємо, починаючи, чому ми саме до 25 липня працюємо, тому що ми починаємо її обрізати для насіння, для чаю, бо лаванда розмножується або насінево, або черенкуванням. Тобто лаванда як кущ не ділиться. Це її така особливість, чому вона є важка в догляді. Бо її ділити не можна, ти куща не поділиш. Скільки історій таких, дійсно, видно, наскільки ти ґрунтовно вже в цій темі. Тобто ти знаєш про лаванду все і навіть більше. Так. З витоків історії до сьогоднішнього дня. Ну, лаванда стала частинкою мого життя. Взагалі, що ти любиш в своїй роботі, от саме в ландшафтному дизайні? Що найбільше? Найбільше я люблю те, коли ти приходиш, бачиш чорну землю, а коли ти йдеш, ти бачиш квітучий сад. А саме більше До і після, так. А саме більше ти любиш то, коли твої клієнти лишаються задоволеними. Завжди кажеш, що потрібно щось залишити по собі. Хтось будує там будинки, хтось садить дерево, а ти садиш цілий сад, можна так сказати. Так. Це теж твоя, якби закарбуватися, от в плані того, залишити щось. Щось після слід. От це саме, щоб милувалися от люди, щоб пишалися, щоб мали якісь спогади, згадку. Це неймовірно. Це неймовірно, так. І дуже приємно, коли про тебе от згадують і. Приємно, коли люди залишаються, коли твоя праця не даремна. Так. Це саме найприємніше, коли люди надихаються цим, бо адже все починається з любові. Скажімо так, і коли ти наповнений любов'ю, тобі подобається все. І тобі хочеться віддавати ту любов далі і далі, більше і більше. І коли ти людина, яка ніколи не любила квіти, вона замовляє тебе, ти робиш прикрасу біля її саду, і ти приїжджаєш через півроку по догляду, доглянути за рослинами, а вона сидить з секатором і стриже ту троянду, бо вона вже отримує задоволення від цього. Вона вже розуміє, що це її також маленькі дітки, за якими потрібно доглядати. Так. Зараз настільки вона популярна в декорі лаванда, що зараз створюють і різні події урочисті. Це може бути день народження, і там святкування, весілля, і різно. Використовують в декорі? Тобто замовляють вас, як для декорації? Так, неодноразово ми потрапляли, до нас телефонують, але ми наразі продаємо максимум це гілочки лаванди, можемо продавати. Проте в нас є безліч різних інших злакових культур, наприклад, пенісетуми дуже красиві, вони є навіть засушені. Не чула про такі квіти. Так, вони дуже красиво виглядають в декорі. Ви, якщо в нас не бували, то обов'язково побувайте. Ми ними прикрашаємо також бамбетлі старовинні, качелю прикрасили, і вони дуже класно дивиться з поєднання навіть з лавандою. Тобто лаванду ми не можемо зараз масово продати, тому що ви мусите це побачити. Так, і побачити так. Це мусять всі. Ми хочемо побачити показати максимально всі. Багатьом людям. Які ще маєте плани щодо реалізації саме лаванди? Що появиться в вашій кривничці? Я думаю, про це ми поговоримо на наступний рік. Я всіх секретів розкривати не буду. Круто! Але в нас дуже багато ідей, і ми готові працювати, втілювати. Тому що ми раді, коли ви задоволені. І ми хочемо дивувати, ми хочемо, щоб про нас чули, щоб про нашу землю чули, про те, що є в Україні. І я надіюся, що через декілька років про нас будуть говорити не про Францію, не про французький Прованс, а саме про український, який на Тернопільщині в маленькому селі Зарубинці.
чесно. Це неймовірно. Насправді, типу, я дуже насолодилася нашою розмовою, твоєю щирістю, тим блиском, який є в тебе в очах. Радиш ти, скільки принесла краси цієї в студії, що глядачі могли помилуватися тут, і також ти запрошуєш до себе відвідати цей мальовничий куточок, наробити купу класних фотографій та піти з таким букетиком додому. У мене в студії була Тетяна Фетшишин, ландшафтний дизайнер. Це була програма така, як є, друзі. До зустрічі! Thank you.